Консультаційний центр «Колиска життя» запрошує на молитовні чування та розважання з нагоди Дня Батька на тему «Цінність людського життя». Чування розпочнуться в суботу, 15 вересня, о 18-й годині в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі. На протязі трьох годин ми будемо розважувати над тим, що людське життя починається з самого зачаття, і ми будемо чути гарні вислови і слова, і науки про те, що людина, вона є правдивою особою з самого зачаття. І також будуть гарні розважання над тим, як повинен батько приймати активну роль навіть від самого зачаття, тобто від самої вагітності аж до народження дитини, тому що його роль дуже важлива. Під час чувань відправлять вечірню, розважатимуть над хресною дорогою ненародженої дитини. Молитимуться вервицю до Божого милосердя за ненароджених дітей та жінок, які планують аборт. Триватимуть вечірні чування з 18 до 21 години. Завершиться молитва благословенням та мированням. А у неділю 16 вересня в одному із торговельно-розважальних центрів Тернополя відбудеться свято батька. Буде для татусів ціла програма, в якій вони зможуть взяти участь. Перш за все, це буде міні-лекція про партнерські пологи. Це кожний татусь, який буде мати бажання, буде нагороджений медаллю «Чудовий тато» 2012 року. Також будуть відбуватися різні конкурси, в яких зможуть взяти участь діти разом з татусями. Вони будуть надзвичайно цікаві.